Моторошна трагедія сколихнула Італію. Тут вибухнула АЗС. У результаті двоє загиблих і щонайменше 15 постраждалих. Інцидент трапився поблизу міста Борго Квінцео, що в центральній області Лаціо. За попередніми даними, спочатку загорівся бензовоз, танкер спалахнув, а коли на місці трагедії з вогнем боролись пожежники, стався вибух. За словами очевидців, він був настільки сильним, що бензовоз та пожежну машину відкинуло приблизно на 10 метрів. У результаті загинув співробітник пожежної бригади та чоловік, який був поблизу епіцентру вибуху. Серед постраждалих багато рятувальників, деякі з них отримали серйозні опіки. Дорогу, на якій розташована автозаправка, тимчасово перекрили. Причина загоряння наразі невідома.